На створення власних віршів надихає слухачів відвідування курсів із вивчення української мови. Летить, бринить моя душа, та серце так палає, коли ми світ збагачує дива, всі мрії знову оживають. Чудово. Нині через карантин слухачі збираються не в приміщенні, а просто неба у різних місцях Запоріжжя. Про подорож Тараса Шевченка на острів Хортицю відвідувачам курсів розповіла слухачка Валентина Вінніченко. Писав про Хортицю він взагалі багато. Якщо взяти його твори, це «Іржавець стихій», «Не хочу я женитись», це «Гамалія», «Піду одружуся з моїм вільним другом», «Славним батьком запорозьким» та «З великим лугом». На Хортиці у матері буду довго жити. Знов в мене є книжка. Книжка дуже стара, вона була написана Марком Шовільовим, нашим запорізьким письменником, і в нього є про Тараса Шевченка. Як він тут бував, у діда Булата, як він перепродався на Хортицю, і там така цікава була історія. Нинішній набір слухачів української мови – другий, розповіла організаторка Олена Шевчук. Перший, за її словами, стартував минулої осені і завершився написанням диктанту єдності цьогоріч 9 листопада. У мене виникла така ідея – зустрічатися на вулиці, в різних історичних місцях нашого чудового міста, говорити про тих поетів, письменників, які були в Запоріжжі, були в Олександрівську, які приїжджали, які залишили свій слід в історії, в розвитку нашого краю. Сьогодні тема особлива, тому що ми зібралися в День гідності, саме на Хортиці. І сьогодні будемо йти стежиною Шевченка, будемо говорити про Шевченко, бо знаємо, що Шевченко, він був такою іконою Майдану. Минулого тижня організатори безоплатних курсів звернулися до міської влади з пропозицією створити у Запоріжжі мережу навчальних класів із вивчення української мови у різних районах міста і допомогти з виділенням приміщень, розповів співорганізатор інтерактивних курсів, ветеран антитерористичної операції Михайло Пирог. Ми виступили з пропозицією, написали листа, а також у нас є там петиція на підписанні про створення певної програми по розвитку української і провадженню української мови в Запоріжжі, Запорізької області. В мерії ми розмовляли про міську програму. І, в принципі, ми були почуті. На наступному тижні ми будемо зустрічатися з профільними представниками департаментів відповідних. Є в нас певні фахівці, експерти, які можуть допомогти фахово прописати цю програму, яка планується на 2022-2026 рік, для того, щоб люди з душею, з серцем відчули, наскільки це красиво розмовляти рідною мовою. Я завжди розмовляю українською і ніколи не розмовляю російською. І для мене не зовсім комфортно інколи буває у місті, коли зі мною говорять російською, і мало того, коли я прошу, щоб до мене зверталися українською, то я отримую не дуже приємну відповідь. Я з цим живу і багато років. Але у мене таке виникло бажання, моє переконання, що я повинна з цим щось робити, що я повинна сама це змінювати. Наші мешканці Запоріжжя, і багато з них не вміють розмовляти українською. Я бачу, як вони хочуть змінити це. Я бачу, як вони намагаються розмовляти. І це дає мені сили, дає мені натхнення. Я дякую Богу за те, що живу на українській землі. І іншої долі не треба. Я там, де мої солов'ї. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.